Український уряд готує зміни у карантинну постанову. Які саме, дивіться у випуску. Посилення безпеки. Додаток «Дія» попереджатиме громадян про перевірку їхньої кредитної історії. Приватності не існує. Дані українців потрапили у мережу. У США скандал навколо популярного месенджера. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадієв. Стали відомі імена воїнів, полеглих на Східному фронті за останні два дні. 11 вересня під час виконання бойового завдання загинув солдат 74-го окремого розвідбатальйону Денис Герман із Запоріжжя. Йому було 32 роки. Є ще один загиблий – 27-річний морпіх Артур Голуб із Житомирщини. У неділю поблизу Верхньоторецького на Донеччині у вантажівку, який був Артур, влучила ворожа протитанкова керована ракета. Із місця подій докладніше Руслан Сміщук. Догоряє трава, поряд спалена вщент вантажівка. Ворожа протитанкова ракета влучила у армійський КАМАЗ серед білого дня. Це навіть такий непередній край, якщо можна так сказати. Проте тут ділянка, де ворог спостерігає наші переміщення, і протитанковою керованою ракетою влучили в кабіну вантажівки. Постріли, їх було декілька, дуже професійні, розповідають українські солдати. Ворожий оператор протитанкового комплексу усвідомлював, що бив, а потім добивав неозброєну вантажівку. Розвозив їжу, їхав з одного з наших постів. От, його з великої відстані спалили втором. З першого пострілу спалили і допалили ще другим пострілом прицільно. Влучно дуже все зробив. І людини немає. От. Ну такі от перемір'я в нас. Відстань велика, скажімо так, практично на межі спроможності протитанкового комплексу. Працював не дилетант, працював профі. За кермом КАМАЗу був 27-річний Артур Голуб з Житомирщини. Після вишу пішов на фронт. Побратими згадують його, як завжди, привітного та позитивного чоловіка. Артур був замечательний чоловік. Я з ним знаком по угодам, ми з ним здавали місце на берет морпеха, тому строїли плани, що після ротації поїдемо віддихати куди-то. Ну, таке, коротше, все. А менше, ніж в кілометрі від місця влучання тривають польові роботи, тривають жнива. І тут на Донбасі ось така реальність, коли війна впритул наближена, сусідить із нібито нормальним життям. Але щомиті, як тут кажуть, може прилетіти. Ба більше, зараз на Східному фронті суттєве загострення. Окрім загиблого Артура Голуба, ще троє українських солдатів на інших напрямках отримали осколкові поранення. Майже щодня ворог застосовує артилерію. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Продовжуємо випуск. Активіста так званої «Кримської весни» росіянина Олександра Франчетті затримали в аеропорту Праги за запитом України. Про це повідомили у вітчизняному МЗС. У відомстві хочуть, аби затриманого видали Києву. Олександр Франчетті понад 20 років жив у Чехії. 2014-го, незадовго до анексії, приїхав до Криму, вступив у незаконне збройне формування «Оборона Севастополя», а потім організував розвідгрупу «Північний вітер», учасники якої тероризували проукраїнське населення. У Нідерландах чергове засідання суду у справі про катастрофу малайзійського Боїнга MH17 у липні 2014 року. Судді продовжили заслуховувати свідчення родичів загиблих, ну а крім того, мала слово сторона обвинувачення, зокрема щодо розслідування CNN про планування спецоперації з виманювання підозрюваних у воєнних злочинах на сході України бойовиків ПВК «Вагнера» з території Росії, яка зірвалася у липні минулого року. Раніше міжнародна слідча група дійшла висновку, що літак було збито із зенітно-ракетного комплексу «Бук», який належить 53-й зенітно-ракетній бригаді протиповітряної оборони російських збройних сил, дислокованій у Курську. І нагадаю, що внаслідок атаки усі пасажири та екіпаж літака, загалом 298 людей, загинули.
Олександр Лукашенко хоче розмістити на кордоні з Україною російські зенітно-ракетні комплекси С-400. Про це він заявив під час візиту на полігон, де відбувалися військові навчання «Захід-2021». За словами Лукашенка, окрім загрози НАТО і Заходу, він почав бачати також небезпеку з півдня, з України. Цитую, нас починають із півдня підігрівати, а що ще буде? Тому наляканий білоруський очільник збирається придбати в Росії озброєння на понад мільярд доларів. Окрім ЗРК С-400, йдеться про купівлю десятків літаків та вертольотів. Усе планують поставити до 2025 року. В українському МЗС заявили, що через дії Лукашенка Україна отримає на півночі ще 1000 кілометрів джерела небезпеки. Нову крилату ракету великої дальності випробувала КНДР. Як повідомили південнокорейські медіа, снаряд розробляли протягом 2 останніх років. У ніч проти понеділка військовики влаштували різні перевірки на ділі частин ракети, двигунів, систем управління та наведення. Запущеним ракетам начебто вдалося влучити в ціль на відстані 1500 кілометрів. Ці випробування загрожують безпеці в регіоні, так заявили у США. Вашингтон стежить за ситуацією та консультується з колегами. Автобуси з українськими туристами перекинувся у Туреччині. Сталося це сьогодні вранці поблизу містечка Мантеше у провінції Мугла. Водій, громадянин Туреччини, загинув на місці. 35 наших співвітчизників зазнали травм легкої та середньої важкості. Загрози їхнім життям немає. Усім надають медичну допомогу. За даними поліції, водій не впорався з керуванням через серцевий напад. В українському МЗС ретельно відстежують ситуацію з постраждалими українцями. Консульство України в Анталії взаємодіє із турецькими правоохоронцями задля з'ясування усіх обставин ДТП. Вже встановило зв'язок із туроператором та страховою компанією, яка має покрити витрати на лікування. Консул також планує відвідати в лікарні постраждалих українців, аби надати їм консульську допомогу. Корупційну схему на 300 мільйонів гривень під час закупівлі ноутбуків для шкіл виявила СБУ. Хто саме стоїть за оборудкою, у відомстві не кажуть. Раніше встановили, що підприємцям телефонували шахраї, представлялися членами уряду та обговорювали умови для нечесної перемоги в тендері. На програму «Ноутбук кожному вчителю» уряд виділив 980 мільйонів гривень із держбюджету. Попри корупційний скандал, закупівля техніки триватиме, запевнили в уряді. Другий транш допомоги від Світового банку в розмірі 350 мільйонів доларів надійде в Україну за умови успішної реалізації земельної реформи. Про це повідомила віце-президент Світового банку у справах регіону Європи та Центральної Азії Анна Б'єрде. Вона зазначила, що така умова – це слушна нагода дати поштовх майбутньому економічному зростанню України. Нагадаємо, що перший транш розміром 350 мільйонів доларів від Світового банку Україна отримала у липні. Економічний огляд далі у випуску від Кирила Воронка. Дія попереджатиме про кредитних шахраїв. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Він зазначив, що додаток інформуватиме користувача про перевірку його кредитної історії. Тобто, якщо хтось намагається взяти на ваше ім'я кредит, вам надходить відповідне повідомлення. Також користувач Дії знатиме, в якому банку та для яких цілей беруть позику. За словами міністра цифрової трансформації, ця антишахрайська послуга буде доступною в додатку за декілька тижнів. 53 мільйони записів про особисті дані українців злили в мережу. Про це повідомили в Офісі Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Невідомі незаконно розмістили в інтернеті прізвища, імена по батькові, дати народження, номери телефонів, населені пункти, вулиці, номери будинків і квартир жителів України. Офіс омбудсмена направив лист до поліції щодо відкриття кримінального провадження. Майже 1,5 мільярда гривень втратили в «Укрзалізниці» за перші півроку. Про це свідчить звіт держпідприємства. Приміром, станом на липень «Укрзалізниця» має приблизно на 40 мільярдів гривень непогашених кредитів перед банками. Усе через зменшення планових вантажних та пасажирських перевезень, пояснили транспортники. Минулий рік «Укрзалізниця» закінчила зі збитками в 11,5 мільярдів гривень.
Ціни на квартири в Україні можуть підскочити ще на 5-10%. Такі прогнози дають експерти з нерухомості. Зумовлено це європейськими нормами будівництва, до яких прагне Україна. Насамперед, це стосується якості будматеріалів. Тож ціна витрат забудовників збільшиться. Згідно з даними Держстату, на майже 15% зросли ціни на будівельно-монтажні роботи проти минулого року. А житло в квітні-червні цього року подорожчало на 14% порівняно з тим же минулим роком. Кирило Воронко, новини телеканал Інтер. Кабмін найближчим часом затвердить зміни у карантинну постанову. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За даними Міністерства охорони здоров'я, за останній тиждень кількість нових випадків захворювань в Україні зросла на 6 тисяч, а кількість шпиталізацій – на 1,5. Високі темпи поширення інфекції фіксують у Чернівецькій, Волинській, Львівській і Тернопільській областях. У зв'язку з цим МОЗ пропонує, щоб обмеження жовтої та червоної зон не поширювалося на ті заклади господарювання, у яких колектив та відвідувачі мають ковід-сертифікати, які засвідчують вакцинацію, негативні ПЛР-тести або ж довідку про перенесену протягом останніх кількох місяців коронавірусну хворобу. Зі свого боку, Шмигаль наголосив на важливості імунізації вчителів, аби убезпечити дітей від хвороби під час навчання. 9 громад у Чернівецькій області посилюють контроль за дотриманням карантинних вимог через зростання рівня захворюваності. Буковина наразі серед лідерів за темпами поширення ковіду. В області вже навіть почали відправляти на самоізоляцію цілі шкільні класи. Регіон ризикує опинитися одразу у червоній зоні. І якщо це станеться, школи та виші, де вакцинованих менше, ніж 80% працівників, повинні будуть перейти на дистанційне навчання. Ну, а яка ситуація на Буковині на тепер, розкажуть мої колеги. Штам коронавірусу «Дельта» на Буковині розгулявся не на жарт. Декілька днів поспіль по 2 сотні нових хворих. У закладах освіти вже готуються до переходу на онлайн-навчання. У нас була невеличка нарада, і ми говорили про те, чи готові вчителі знову сидіти за комп'ютерами вдома на дистанційному навчанні. Не готові. Однозначно хочуть в школу. У Чернівцях лише чверть шкіл, де вакцинувалося 80% колективу. А це головна вимога для проведення живих уроків. Тож поки майже 500 міських шкіл у разі запровадження червоної зони піде на дистанційку. Зараз вакцинувати вчителів у школах взялися мобільні бригади. Не потрібно шукати ані пункти вакцинації, ані центри вакцинації. Не потрібно переживати, що у вас уроки, заняття в школі. Ми йдемо до вас. Чернівецька школа номер 3. Тут проти ковіду щепилися вже понад 60% трудового колективу. Хоча? Ні. Кожен день вірус мутує, більше випадків. Вакцинація все рівно придеться робити рано чи пізно всім. За день вакцинувалися 9 працівників. Та все одно мало, щоб школа продовжила очне навчання. Причина відмов від щеплення – низька обізнаність учителів. А є викладачі, яким лікарі не рекомендують імунізуватися через хронічні захворювання. Пані Любов має алергічні протипоказання до щеплення. Однак усвідомлює ризики, тому протиковідну ін'єкцію вирішила зробити. Алергія на антибіотики буде набагато сильніша і буде набагато гірше проявлятися хвороба з моїм протипоказаннями. Лише за одну добу роботи мобільних бригад на закладах освіти проти ковіду щепили понад 1200 буковинських освітян. Як би ми намагалися урізноманітнити навчання дітей, все-таки є негативний наслідок – відсутність живого спілкування. І на якість знань, і на спілкування між дітьми. Загалом, з початку навчального року на Буковині один навчальний заклад та кілька класів у різних школах вже відправили на самоізоляцію через підтверджені випадки ковіду у дітей та вчителів. Ми маємо щоденні звіти і повідомлення від нашого лабораторного центру, від інфекціоністів, які говорять про те, що практично 100% нових випадків інфікування – це люди, які не вакцинувалися. Зараз на Буковині щодоби фіксують в середньому більше 100 нових випадків та по декілька смертей від недуги. По всій Чернівецькій області вже майже половина ліжкомісць для хворих на ковід зайняті. Артем Антоненко, Іван Сирецький, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. Чернівці. Юдейський Новий рік в Умані обернувся сплеском коронавірусної недуги. 1500 хасидів-паломників повернулися додому інфікованими. Про це повідомило в Міністерстві охорони здоров'я Ізраїлю. А для майже 2000 ізраїльських громадян свято затяглося. На батьківщину їх просто не пустили через позитивний ковід-тест, допоки не видужають. Є і ті, хто вирішив перехитрувати ізраїльських медиків –
Понад 200 паломників підробили тест. У декого з них, зрештою, недугу виявили. Жорсткі обмеження для людей без так званого паспорта можливостей від сьогодні запровадила Литва. Цей документ можуть отримати ті, хто перехворів на коронавірус, вакцинувався або має негативний ПЛР-тест. Без ковідного паспорта заборонено відвідувати кафе, ресторани, усередині ходити в салони краси, спортклуби. Також не пускатимуть цих людей на великі ринки, у торговельні центри, тобто скрізь, де велелюдно та немає товарів першої необхідності. Дозволено ходити у продуктові аптеки, замовляти їжу на винос, отримувати соціальні послуги. При цьому всіх громадян просять дотримуватися запобіжних заходів, носити маски, дезінфікувати руки. Тиждень загальної вакцинації стартував у Німеччині. Від сьогодні та до неділі включно кожен житель країни може щепитися безкоштовно, без попереднього запису та черг. Аби всі встигли, окрім постійних центрів імунізації, в Україні запрацювали тимчасові пункти у бібліотеках, трамвайних вагонах, мечетях і торговельних центрах. Над ними виднітиметься небагатозначна вивіска «Тут вакцинують». До слова, зараз у Німеччині щеплення зробили 62% населення, але останнім часом темпи імунізації уповільнилися. Канцлерка країни Ангела Меркель сподівається, що спрощення процедури вакцинації заохотить людей робити протиковідну ін'єкцію. Ну, а тим часом сама Меркель готується до спокійної пенсії, а політичні пристрасті в Німеччині вирують. Теледебати трьох кандидатів на посади канцлера відбулися в країні напередодні. Попри назву «Трієль», розмова перетворилася на дуель і, що примітно, минула без жодного слова про зовнішню політику. Основна політична боротьба розгорнулася між двома учасниками – лідером ХДС Арміном Лашетом і ездеком Олафом Шольцем. Про що говорили і кому вдалося завоювати симпатії глядачів, розкаже Тетяна Логунова. До телевізійного павільйону кандидати в канцлери Німеччини заходили під оплески своїх прихильників. Дебати, які у прямому ефірі транслювали два найбільші телеканали країни. Ще до їхнього початку називали кульмінацією передвиборчої кампанії. І шансом кожного із трьох основних претендентів на крісло Ангели Меркель кардинально змінити нинішній політичний пасьянс. Одна студія, двійко ведучих і три кандидати в канцлери. Півтори години Олаф Шольц, Армін Лаше та Анна-Лена Бербок відповідали на питання модераторів та сперечалися між собою. У прямому ефірі їх слухали та дивилися 11 мільйонів глядачів. Від самого початку стало зрозуміло, нудно не буде. Лідер християнських демократів Армін Лашет, партія якого поки програє вибори, миттєво пішов в атаку на свого основного конкурента Олафа Шольца. Вимагав від лідера ездеків негайно повідомити, чи планує той у разі перемоги коаліцію за участі партії Ліві. Люди, які не хочуть, щоб партія Ліві була в уряді, повинні знати про ваші плани. Ви ж не відповідаєте прямо, і це вже відповідь. А ще пояснити, чому Шольц, як міністр фінансів, не запобіг низці податкових скандалів. Якби мій міністр фінансів працював так само, як ви, у нас були б серйозні проблеми. Утім, спровокувати Шольца Лашету не вдалося. Лідер ездеків, якого поза очі називають Шольцоматом, навіть не змінився в обличчі. Ми бачимо, як пан Лашет перекручує факти і робить це свідомо. Своїх конкурентів Шольц не атакував, натомість звертався до виборців. Якщо ви проголосуєте за соціал-демократів, я обіцяю вам підвищення мінімальної заробітної плати і стабільні пенсії. Соціологи вже спитали глядачів, хто з кандидатів сподобався їм більше. 25% обрали Бербок, 27% – Лашета і більше 40% – Шольца. Перемога лідера зміцнила і позиції партії. Ездеки збільшили відрив від конкурентів. Тепер за них готові проголосувати 26% виборців. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Ціна на газ у Європі зростає. Тиждень почався з нового рекорду. Це понад 750 доларів за тисячу кубометрів. Таку вартість зафіксовано на торгах на хабі у Нідерландах. Це на 40 доларів дорожче, ніж минулого тижня.
Ціни на блакитне паливо почали рекордно зростати через низький рівень запасів у європейських підземних сховищах. Наразі ті заповнені лише на 70%, на 16% нижче від середнього за останні 5 років показника. Із кінця серпня російський «Газпром» припинив закачувати блакитне паливо до німецьких підземних сховищ «Раден» і «Катерина». Продовжує обмежене закачування до австрійського «Гайдаха», німецького «Ємгума» та до «Бергемейера» в Нідерландах. Деякі аналітики вбачають у цьому тиск Кремля на ЄС для якнайшвидшого введення в експлуатацію «Північного потоку-2». І вже цієї зими через зростання цін на газ Європа може зіткнутися з масштабною енергетичною кризою, заявив головний радник президента США з енергетичної безпеки Еймас Гохстайн. Він вважає, що в разі, якщо зима буде холодною, запаси блакитного палива можуть закінчитися вже до січня. У Білому домі неабияк стривожені високою енергетичною залежністю Європи від російського газу. Мовляв, федерація взяла курс на усвідомлене недопостачання блакитного палива. На думку Гохстайна, тут уже не йдеться про геополітику, адже на кону життя мільйонів людей. Талібан запроваджує нові правила навчання у вишах Афганістану. Йдеться про роздільне викладання для хлопців та дівчат. При цьому заняття студенткам мають проводити здебільшого жінки. Окрім того, студенти вишів повинні дотримуватися суворого дрес-коду. Для дівчат він передбачає обов'язкове носіння хіджабу, хустки, що покриває голову. Очікують, що найближчим часом таліби переглянуть перелік предметів, які буде дозволено вивчати в університетах. Підступний месенджер у Сполучених Штатах. Гучний скандал навколо додатку WhatsApp. Розслідувачі стверджують, приватності більше немає. Мовляв, повідомлення, які ми в ньому пишемо, постійно розшифровують та читають. Хто і навіщо це робить, з'ясовував Дмитро Анопченко у Вашингтоні. Популярний месенджер WhatsApp зараз використовують, не повірите, 2 мільярди людей по всьому світу. Мабуть, багато хто з вас його собі на смартфон встановив. Він існує вже 12 років, і за цей час ми звикли писати друзям чи рідним у WhatsApp щось конфіденційне. Те, що телефоном сказати не можемо, бо це начебто безпечно. Але зараз з'ясувалося, це не зовсім правда. Розслідування нью-йоркської організації ProPublica, яка спеціалізується на гучних викриттях, довело, що WhatsApp і дійсно, хоч і не афішує цього, масово дешифрує повідомлення користувачів для перевірки. З конфіденційних джерел з'ясували, що WhatsApp найняв щонайменше 1000 так званих модераторів, розмістивши їх в офісах в Техаському Остіні, а також в Дубліні і Сінгапурі. І це навіть не штатні співробітники, а контрактники, кожен з яких за зміну має вивчити щонайменше 600 скарг від користувачів. І їм у розшифрованому вигляді доступні повідомлення, які відправлялися в месенджері людьми, які легковірно вважали, що прочитати їх може лише адресат. Сидячи за комп'ютерами у групах, що розділені згідно із робочими завданнями, ці робітники, яким платять погодинно, використовують спеціальне програмне забезпечення Фейсбуку для аналізу мільйонів особистих повідомлень, фотографій та відео. Представники самої компанії, нагадаю, месенджером зараз володіє Фейсбук, змушені були визнати, цей таємний підрозділ у Техасі у них і дійсно існує. Але WhatsApp уникає називати цих людей модераторами, каже, вони працюють виключно для того, аби не дати зловживати. Видалити повідомлення не можуть, лише заблокують весь акаунт, якщо побачать підозрілу активність. Але дивіться, це ж по суті означає визнання, що компанія таки дешифрує, читає повідомлення, бо як інакше вони б зрозуміли, є порушення чи ні. Отже, фінансові дані, номери банківських карток, чужі таємниці і зізнання у сімейних зрадах – все це, виявляється, окрім, власне, тих, кому ці меседжі писали, могли прочитати ще й випадкові люди, яких компанія винаймає за контрактом. Більше того, месенджер взагалі не вважає конфіденційними чи приватними так звані метадані. А це, на хвилиночку, весь масив інформації про кількість повідомлень, які ми з вами відправляємо, про час їхньої відправки, про тривалість та час здійснення дзвінків – і це багатьох змусило замислитися над тим, як надалі спілкуватися в мережі із колегами та знайомими. Якщо, зовсім як у формулюванні під час поліцейського арешту, кожне сказане слово може бути використане проти вас. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Мої колеги готують для вас подробиці. Вони вийдуть в ефір о 20:00. Не пропустіть. Я ж прощаюся до завтра. На все добре.